З моєї ініціативи сьогодні комітет молодіжної політики, сім'ї, спорту і туризму проводить комітетські слухання по законності використання коштів, які були виділені на фінансування Євро-12. За 3 роки, які закінчили після Євро-12, ми так не почули повного фінансового звіту, а кошти пішли дуже великі. Не лише 1 800 000 000 000 доларів було зовнішніх запозичень під євро, які досі не повернуті. І до 2018 року йде повернення цих кредитних коштів. Більше 27 мільярдів з державного бюджету було затрачено. Станом на сьогодні ряд великих об'єктів досі не завершено і не здані. Коли ми говоримо про об'єкт, який вже не існуючий, а саме про Донецький аеропорт, який коштував державному бюджету 7 мільярдів, і ми ще досі виплачуємо відсотки. Вже аеропорт Донецький вже не існує, але ми ще виплачуємо, маємо зобов'язання більше на 130 мільйонів по кредитах по цьому аеропорту. Це такі просто такі критичні цифри.